Друзі, вітання всім ще разочок і запрошую вас на матч між колективами «Варіанс» та «Практика». Будемо дивитись на низ турнірної таблиці, як будуть змагатися андердоги дивізіону «Челлендж». Також, думаю, буде дуже цікаво, як сьогодні поставить себе практиканти. «Варіанс» в моменті мені здалися, що ось-ось вірвуться, да, хоча в п'ятірку. Переслідувачів, да, п'ятірку і зможуть зачепитись, да, за призові, але щось в моменті пішло не так, друзі. Щось пішло не так, і «Варіанс» поки здали позиції. До складів команд одразу швидко. У нас «Варіанс» на воротах Дмитро Анікін, 27-й номер, 8-й Тарас Буряк, 11-й Артем Бублик, капітан команди, 14-й Олександр Кононенко, 13-й Андрій Маркелов, 6-й Роман Марченко. Також є ще один воротар, він зараз на воротах, да, Олександр Романов. І 7-й номер Ярослав Салига, як організатор цього колективу. Практика. На воротах Максим Дикий під першим номером. Далі у нас 22-й Артур Остапович. Микола Білецький грає під 77-м номером. 81-й Антон Бевзюк. 10-й Віталій Козелець, капітан та організатор цього колективу. І 5-й Руслан Сахно. А, вибачте, ще є Марчук Віталій, Анатолій Цивон, 7-й, 9-й номер, відповідно, вибачте. Прогледів їх. Коментує для вас цей матч Євген Лавренов, друзі, і я запрошую всіх на нашу трансляцію. Не забувайте ставити свою вподобайку на цей ефір. У нас є 28, давайте до 30 будемо добивати і дивитись, що нам будуть давати сьогодні і показувати ці дві прекрасні команди. Ще один. Ще один. Поняв, дякую, дякую дуже, дякую. Боже, скільки сумбуру зараз біля воріт практикантів. І розводять руками «Варіанс», апелюючи. Щось не то, щось не так. Так, друзі, продовжується сумбур у нас на полі. Трошечки устаканилась гра в центрі. «Варіанс» намагається туди вперед м'яч засунути до практикантів, щоб трошечки поліпшити своє становище. Поки що не виходить. Все в центрі у нас відбувається.
І тут м'яч забирає. Забирає перший номер колективу практики Максим Дикий. Контроль. Контроль зберігається за колективом Варіанс. Ох, тут Дикий. Начебто і вийшов з воріт, але щось не так. Апеляція практикантів, що щось було не то. Я ж все ж таки дам. М'яч залишається для практики. Ні, ні, все ж таки Варіанс будуть вводити. Вибачте, друзі. Варіанс, контратака від них. Є тут, ну був Кононенко, чому б йому не віддати зараз? Я думаю, 14-й номер колективу Варіанс зараз міг би щось вирішити для команди в цьому епізоді, але ні. Друзі, нагадаю, що у нас невеличка затримка йде по іграх, тому ті, хто зараз їдуть на ігру на друге поле, друзі, так, тут фол ще один для практикантів. Сім з половиною хвилин ми вже зіграли. Да, і матчі будуть з невеличкою затримкою. Да, ось цей матч 13:45, ми не почали його. 14:40 вже повинні грати Фавбет з колективом Стоянка. Але у нас все йде, йде затримка, на жаль. І зараз у Варіанс є нагода рахунок відкрити. Ні, все ж таки. Так, що у нас там відбувається? Дикий щось поправляв потрошечки свої рукавиці воротарські. Yeah.
Контроль за Варіанс. Ну, дуже рваний темп гри у нас, немає центра поля. Начебто спочатку Варіанс забрали для себе, да, цей центр поля, але зараз ніяк не можуть... Не можуть вони зачепитись, закріпитись. От зараз спроба від практикантів. Не дуже вдало, але близько. Друзі, невеличкий тайм-аут для колективу «Практика». Віталій Козелець взяв цей тайм-аут для того, щоб трошечки, да, можливо, і відпочити, і дати якісь свої нові установи для колективу ВК «Практика». Ну, подивимось, чи просто це було, можливо, збити темп команді «Варіанс», чи, можливо, дати дійсно якісь установи для себе. Поки що центра поля нема. Нема ні у колективу СД, ні у колективу Варіанс. Практика залишається на м'ячі. Ну, в цілому, самі гравці не поспішають, да, кудись рухатись. Якось все в такому спокійному темпі відбувається у нас на майданчику. Друзі, нагадаю, що після Варіанс у нас буде грати FFB Team проти Стоянки і Freedom з Golden State і Joker проти Софія Київ. Да, у нас є невеличка затримка, я одразу про це кажу, наступним всім командам. Ось, наприклад, FFB Team Стоянка повинен розпочатися був о 14:40. Як ви можете зрозуміти, що трошечки запізнюємося аж на 30 хвилин. Ну, ось так відбулося сьогодні. Багато було травм, багато було вару, багато було якихось розбірок після. Обережненько тут дуже треба, але практиканти все ж таки м'яч виборюють для своєї команди. І одразу закидання туди вперед, але зовсім не очікував Анатолій Циван, що ця передача на нього пройде. Фол, знову фол для практикантів. 1-3 за фолами у нас ситуація відбувається.
Так, ну у нас боротьба йде, практиканти зараз максимально атакуючі дії роблять на колектив, на ворота колективу Варіанс, і ось тут фол. Фол на цей раз для Варіанс. Повз ворота. Ну що, кутовий. Кутовий, вказує Максим Мурган. Буде для колективу практика, і вони одразу будуть його розігрувати. Треба дуже обережно зараз, щоб не наткнутися на контратаку, але ось так дуже прозаїчно вирішили зіграти. Ну, відзначаю, що сьогодні нема для колективу Варіанс, Родіона Українця та немає у практики Тараса Шевченка. Да? Ну, ось я відзначаю цих двох гравців, так як вони дуже багатий вклад в перемогу, да, цих двох команд роблять. Шевченко якраз для практикантів, а от Родіон Українець якраз для Варіанс. Ну, ось не часто. На минулому турі Українець був. Та, звісно, це не допомогло Варіанс, але він був, і гра у Варіанс була трошки інакше побудована. 5 хвилин, 4,5 хвилини залишається грати нам до кінця першого тайму, друзі. Дякую всім, хто доєднується. Не забувайте ставити свою вподобайку на нашу трансляцію, адже це мотивує робити більше футбольного контенту, друзі. І як зараз Дикий рятує свою команду. Ну, ось нагода була Окононенка, просто неймовірна. Ще одна спроба, до Окононенка м'яч не доходить, але на дальній стійці там трошечки затаївся Марченко. Романе зараз буде щось вигадувати. Марчук Віталій проти нього, буде дуже небезпечно. Тут зупиняється і Віталій Марчук погнав вперед. Зараз контратака для практикантів. Можливо, щось вигадати. Ну, мені здається, треба було пробивати, і що і робить після передачі. 81-го номера. Да, забуває Артур Остапович, друзі. Як я і казав, після передачі Антона Бевзюка, практиканти нарешті відкривають рахунок сьогоднішньому матчі. Ось весь перший тайм ми з вами не бачили ніяких забитих м'ячів. Ось тільки під кінець практика трошки розродилась. А зараз же Варіанс пішли вперед. Кононенко дуже жорстко одразу втикається в нього гравець колективу практика. Закидання сюди вперед. Тут і голкіпер вийшов, не знаємо, на що треба повернутись. Жорстко проти Кононенка. Це четвертий фол для практикантів. Я
Нажми і відпусти просто. Нажми і відпусти. Панда. Практикантам головне зараз, так Бевзюк отримає по ногах, але й одразу підводиться. А, і фол для практики ще один. Ні, для Варіанс, вибачте. Чи ні? Ні, фол все ж таки для практикантів, це п'ятий. Паш, скажи, що це п'ятий. Ще одне добування, але ні, це повз ворота, друзі. 30 секунд у нас залишається до кінця першого тайму. Кононенко, Сашко намагається хоч якось розкачати. Там рікошет невеличкий був і кутовий для Варіанс. Деякі закидання вперед. І це четвертий фол для Варіанс. Друзі, ну ось так на тонесенькому йде зараз, що Варіанс, що практиканти вже 10 секунд ці не дотримуються без фолу. Зюк пробуває по воротах м'яч, виходить за межі поля. Все, друзі, перший тайм у нас зіграно, з рахунком 0-1 він завершується для практикантів більш ніж привабливо. Будемо дивитись наступні 20 хвилин, як будуть відбуватися. Поки відпочиваємо.
Друзі, продовжується другий тайм у нас протистояння Варіанс та Практики. Нагадаю, що йдемо з затримкою, друзі. Не журіться, будь ласочка, і всі команди, які у нас рухаються далі. Після фавбету закликаю, на 20 хвилин ви можете спокійно запізнитись. Цілий тайм у нас в запасі. Точніше, не в запасі, а цілий тайм ми відстаємо. Ці півгодини будуть вирішувати дуже багато. В перерві вирішили вдягнути маніжки зараз гравці Практики. Так, а тут точка повинна бути. Гра рукою за межами штрафного майданчика. Так, тут вирішили, тут жовта картка для голкіпера колективу Варіанс за гру рукою. Анікін отримує. І пенальті ворота команди Варіанс. Це нагода. Нагода для практикантів. Марчук буде бити. Марчук пробиває. І Марчук пробиває якісно і впевнено. 21 хвилина. Віталій Марчук робить рахунок 0-2. Зараз ситуація для колективу Варіанс Ярослава Салиги трошечки ускладнюється. Так, і ще один фол. Отак одразу починає цей тайм Варіанс з двох фолів. А ні, друзі. Тут фол зарахований практикантам. Тоді у нас 1-1 за фолами. Відбувається Варіанс. Поки що все спокійно біля їх воріт. Дальній постріл зовсім не той, що потрібно. Пробував на поворотах 5-й номер колективу «Практика». Руслан Сахно, але нічого з цього не виніс.
до кінця. Зараз буде боротьба тут на правому фланзі. М'яч залишається для Варіанс. Одразу розіграш, постріл, але дуже швидко зараз реагував Максим Дикий. Трошечки точніше, да, і елегантніше тут би пробити Артему Бублику. Тут вже контратака від практикантів. Буде кутовий. І тайм-аут, друзі, у нас для практикантів одразу. Щось пішло не так, можливо, або можливо зараз збити темп колективу Варіанс. Нарешті Олександр Кононенко забиває м'яч для своєї команди. Все ж таки його потуги були не зря. І Варіанс трошки скорочує відстань. Добились вони свого. І ще одна постріл від практикантів. Тут повз ворота. Пробивав Козелець. Thank you.
Тут фол у нас. Знову фол для Варіанс. Ось вони якось так трошки необережно зі свого боку грають. Ось в минулому таймі, да, практиканти прям вже на останніх секундах все ж таки домудрились до того, що було 5 командних фолів. І на щастя, ох, дальній постріл пробував Певзюк. Дограли, що 5-й командний був, але, на щастя, для них нічого страшного не відбулося. Друзі, дякую всім, хто заходить на нашу трансляцію. Не забувайте ставити свої вподобайки. У нас 12,5 хвилин ще залишилось цієї гри. Нагадаю, і ще раз наголошую, да, тим командам, які грають у нас на нашому полі другому. Да, ну от Favbet Team Стоєнка вже тут. Да, вони повинні були розпочати о 14:40, але вже 15:00, а у нас ще по факту 12 хвилин другого тайму грати. Тому Freedom, Golden State, Joker і Софія Київ, приїжджайте на пів годинки пізніше. Да? Ну, навіть на 20 хвилин пізніше це буде для вас краще, не будете стояти, ждати, мерзнути. Ну і в цілому, я думаю, це краще буде для всіх команд. Далі закидання. Кононенко. Ну, ось це от така, то, також основна ударна сила для Варіанс. У відсутності, да, Родіона Українця. А тут небезпечно. Назад грає Боряк. Тарасе. Небезпечно. Кононенко. Коліна. Щось коліна. Ну, там дійсно Козелець там не чіпав нікого. Він стояв просто. І Кононенко просто врізався коліна в коліно. Кононенко, ще один постріл від нього, нічого. І тут зараз практиканти можуть дуже швидко вибігти в контратаку, швидко. Бевзюк залишається на м'ячі, зміщиться трошки лівіше. Кононенко проти нього. Зачепив. Зачепив. Третій фол для Варіанс. І ще один м'яч. Варіанс відіграють. Все ж таки, ну, ось п'ятий командний, да, у вигляді голкіпера колективу Варіанс. Ну і Артем Бублик вирішує зараз питання дуже складне для колективу Варіанс. Вони зрівнюють цей рахунок на 31-й хвилині. Ну, Артем Бублик сьогодні однозначно буде одним з героїв цього матчу. Ну, будемо дивитись далі. Да, Сань,
Продовжуємо далі, друзі. Після пропущеного гола практикантам тут зараз потрібно знову нарощувати свою силу. І мені здається, що зараз ось цей, скажімо так, ця згага, ця кров, яку пустили Варіанс, вони так просто не відпустять зараз практикантів і можуть сперечатися і надалі. Контроль. Контроль за Варіанс. Ще одна спроба. Поряк пробував по воротах. Не дуже вдало. Друзі, давайте трошечки подивимося, що у нас відбувається в дивізіоні челендж. Да, на даний момент всі вже матчі, навіть цей, да, в режимі онлайн, я оновив. Пан Віталій, а дай мені попередній протокол гри. Це останній? Ну, то, що грали зараз. Там гол, да. Ти чуєш, гол поставив. Я поставив, воно скидує, типу, поняв, я ставлю два, воно скидує на один. Дякую. Дякую, дякую. Да, дякую. Повернусь в цейво. В хронологію, да, що у нас відбувається в дивізіоні челендж зараз. Ну, як я і казав на початку, там на газоні, бо Марчук опинився. Як я і казав на початку, що ці дві команди, вони нічого не вирішують. Зовсім нічого не вирішують для себе, тому що зараз практика йде на 11-й сходинці, варіант йде на 10-й. Да, це зараз в онлайні я оновлюю повноцінно рахунок. Виставлено 2-2. Будемо дивитись, як і що зміниться, коли хтось з них заб'є, але коли і коли матч завершиться. Ось. Тому спостерігаємо. Тут, як я вже і казав, СД вийшли на першу сходинку. У СД залишається один матч, до речі, проти практики. Да? Я вже казав про це. І СД максимум, що можуть винести для себе, це 26 очок. 26 очок. Білюкс на другій сходинці, в них 22 бали. І остання гра у них залишається з колективом «Тріумф». Да, це все буде відбуватися вже 17 листопада. На наступному вікенді ми з вами також будемо разом. Ну і максимум, який можуть зробити для себе, це СД забере 26 очок, Білюкс забере 25 очок. Так, тут у нас фол. Це четвертий фол для колективу Варіанс. Для них це буде дуже небезпечно і дуже неприємно, друзі. Тому Білюкс 25, СД 26 при тому розкладі, якщо вони виграють свої останні матчі. Але ж там ще Стоянка. Стоянка, яка буде грати ще три матчі, вибачте, попереду. Правий берег, Фавбет і Варіанс. Ну ось Фавбет Стоянка ми чекаємо якраз на цей матч. Він розпочнеться буквально десь за 10 хвилинок. Як я ще раз попереджаю, всі наступні команди Джокер, Софія Київ, Фрідом та Голден Стейт, ви можете запізнитись на 20 хвилин і нічого страшного не відбудеться. У нас ось така заміночка-затримочка. На жаль. Також закликаю всіх ставити вподобайки на нашу трансляцію, адже це мотивує робити більше футбольного контенту. І так, як нас дивиться зараз 16 людей, закликаю зробити донат на Збройні Сили України бодай в 5 гривень, адже всі повинні мати розуміння, завдяки кому ми сьогодні граємо в футбол, коментуємо футбол, дивимось футбол.
повз ворота. Так, ну там одразу апеляція до арбітрів, що буде кутовий. Повинен бути кутовий. І тут повз ворот. Фол, ще один для колективу Варіанс. Паша. Це п'ятий командний фол за 2 хвилини до кінця цього протистояння. Варіанс заробляють. Це неприємний фол. Ну а практиканти поки що наближаються до того, що вони просто втрачають. Просто втрачають свою нагоду для того, щоб забрати цю гру в свою скарбничку. Зробили нам невеличкий камбек, да, бо Кононенко та компанія з рахунку 0-2 все ж таки змогли відігратися. І у нас розпочинається остання чиста хвилина. Ох, буде дуже-дуже неприємно і дуже прикро, да, якщо колектив Варіанс, не прикро для практикантів, якщо колектив Варіанс зараз все ж таки вийдуть вперед, да, дотиснуть. У нас остання 6 хвилина розпочалася. Перехоплення від Варіанс, тягнуть цей м'яч, Бублик пробуває по воротах, і це кутовий. Є нагода, і Варіанс! Артем Бублик стає героєм цього матчу, все ж таки виходять вперед. 11-й номер робить дубль для своєї команди і виводить її. Передачу, вибач, Паш. Голкіпер. Да, голкіпер Дмитро Анікін віддає передачу. Так, і що у нас? Тайм-аут. Тайм-аут вони, да, да. Вони брали тайм-аут. Брали. Да, ну тут Козелець вирішив трошечки змухлювати. Дійсно, тайм-аут в другому таймі практиканти брали. У нас 10 секунд залишається, ну. Так, друзі, напружена. Кононенко вибиває цей м'яч.
але залишається в грі. Але у нас залишається буквально 3 секунди. І на цьому, друзі, все. Цей матч зіграно з рахунком 3-2. Варіант. Зробили нам камбек, зробили нам щось неймовірне. За це їм дякуємо, друзі. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.